Единственным крымским депутатом, который был задержан на материковой части страны, пока остается Василий Ганыш. Громадька Крым приехала в Белую Церковь, где Василий Ганыш находится под домашним арестом. Здравствуйте. Привет. Заходите. Громадська ТВ. Громадське це Сергій Макрушин. Від чого? Це громадське телебачення. Я розумію, але громада таке поняття. Ні, то пристрій хай собі там стоїть. Ні, він зараз повинен задати питання. Да? Ми ж не будемо так. Покажіть нам ваш пристрій. Контролюють слідуючим. Це GPS-ка, яка працює напряму із спутником. Угу. Тобто вона фіксує. Тут ваш Ганиш Василь Васильович. Тобто це є основний передатчик. Угу. Який напряму зав'язаний з браслетом, от він у мене поміщений на нозі, бачите? Оцей браслет, він постійно, він не знімається, ні. Оце я в ньому сплю, я в ньому миюся, приймаю душ, тобто він якби водостійкий, водонепроницаємий там, і все. Угу. Тому це не то, що сидіти в СІЗО, я тут собі вільно встав. Я перший день, коли прийшов, розумієте, за 8,5 місяців ліг на нормальне ліжко, мені таке здавало, що я кудись не на поїзді, їду на якийсь перенах сплю. Потім душ прийняв, то все. Тобто воно якби особливого некомфорту не надає. Я кажу, а чого на ногу, чого на руку? Він каже, ну на руці у нас у мальника стояв. Він же якось руку так скрутив, каже, і зняв. А з ноги, каже, тільки треба руку, ногу або відрубати, або перерізати, щоб зняти. Зараз період в житті розділився на дві частини. До 28-го числа, можна і на три його розділяти. До 16 березня 14-го року, потім... Це перший де період. Потім від 14 березня до 28 квітня і після 28 квітня вже 2015 року. 26 числа проводилася сесія. Я на ту сесію не поїхав як депутат. Відказався. 27 числа була друга сесія, де вже визначався. 26-го вроді навіть сесії не відбулося в зв'язку з наявкою. 27-го вже вроді був вибраний, призначений депутатом Верховної Ради Крим, Автономної Республіки Крим, призначений новий голова уряду і сформоване якби керівництво нового уряду, склад уряду, я на тій сесії теж не був. Я відказався їх. А вас запрошували туди? Звичайно, запрошували. А яким чином? Тому що ми чули багато. Нас не було в залі, я не знаю, хто, тоді вже не пускали. Хто говорить багато, я не знаю, хто говорить. Мені особисто дзвонило. Мені дзвонило декілька разів. А як, можливо, вас примушували, можливо, погрожували, можливо, щось пропонували, щоб ви приїхали? Ні. Погроз ніяких не було. Тобто, врешті був кворум 27-го? Я не знаю, я не був на тій сесії. Угу. По тих документах, які висвітлюються в засобах масової інформації, то кворум був. А чи він реально був, я не можу сказати. Я був 6-го числа. Я був, я сам поїхав, я тоді якраз хворів. І коли мені сказали, що буде таке питання розглядатися, а мої друзі, депутати, які були, сказали, що 27 числа якби обсуждалось питання проведення референдуму, але тільки в розрізі зміцнення статусу Криму в складі України, а потім перед 6 числом, що вже виносяться і було опубліковано якби питання на сайті Верховної Ради Криму, сам проєкт цього референдуму, що там вже якби до Росії, я, звичайно, я поїхав. Тобто, не дивлячись на те, що там стояли автоматчики, що це, я приїхав на 6 число, показав посвідчення, зайшов через розбиті вікна, піднявся вверх, наверх, нас зразу підняли на 5-й поверх біля приймальної голови Верховної Ради. Там були депутати багато, я з багатьма депутатами спілкувався. Багатьох депутатів я вмовив, я рахую, що це моя заслуга, тому що 9 чи 8 чоловік не проголосували, хоча були в залі, просто не нажали кнопку. Ні за, ні проти, ні утримались. Вони не підтримали. Тобто ні голосували. Голосував проти я один. Це була моя відкрита позиція. Я там в кулуарах то зразу сказав, що я буду голосувати так. Я того не боявся. Ну, мою позицію знали всі. Навіть на тому засіданні регламент було дотримано? Регламент рідко взагалі, коли дотримався так точно, як і у Верховній Раді України він дотримується. Чи був кворум? Кворум був. Чи була процедура голосування відповідна? Не було преси взагалі на цьому засіданні? Преса була, тому що є зйомки.
На цьому так, засіданні вже була? 6 числа була преса, але я не знаю, чи це була прес-служба урядова, чи Верховної Ради Криму, чи то була прес-служба, може, якихось російських телеканалів. Преса була, тому що у мене з адвокатом є в наявності відеоролік, де там чітко висвітлюється, що один проти голосував, все. Офіційно заявив про те, що голосував проти, я зразу заявив про це. Добре, а після 6 числа ви віддали картку і більше не приймали участь у засіданнях. А яким чином ви вирішили балотуватися на виборах на місцевих? В міську раду? Так. Ну, є речі, які я можу говорити, є речі, які я не можу говорити. Тому що там якби заміщені люди. Моя мета, і у мене є відповідні документи, які підтверджують, що буквально за декілька днів до закінчення тих виборів я написав заяву і якби знімав свою кандидатуру. Моя мета була, маючи мандат кандидата в депутати, вільно, щоб не було якоїсь потім заборони, зустрічатися з деякими людьми, яких я добре знаю, і їх збирати, проводити з ними зустрічі, для того, щоб не допустити до перемоги конкретного кандидата. Можливо, ви уважно спостерігали, як представник виконавчої влади міста Феодосія, а можливо, ви уважно спостерігали за тим, як проводиться референдум і як, власне, проводилися місцеві вибори. Чи проводилися вони взагалі, я питаю про референдум, чи була дійсно організована робота виборчих комісій, територіальних комісій, тому що ми, як журналісти, ми були допущені лише на виборчі дільниці і не вище, тобто на там окружні вже комісії ми вже не потрапляли, і ми не бачили, як рахують голоси на референдумі. Ви можете щось сказати? Якогось контролю за проведенням участі там мешканців міста Феодосії в цьому я не проводив особисто. Я якби проїжджав через декілька цих виборчих дільниць, бачив, біля дільниць стояли козаки, діти, тому що на одній дільниці я хотів зайти там, якби поспілкуватись там з людьми, з деякими, то мене просто туди не запустили. О, Ганиш, Бандеровець, там воно, хто пресу відслідковує, той знає, яка там позиція була, які були, будемо казати так, протистояння у мене і з тим козацтвом, яке називається міжнародне козацтво, так назване міжнародне козацтво. Люди на дільницях були. Як ви були, ви бачили, що люди були. Скільки відсотків їх було, ніхто не може встановити. Ну, я не можу сказати, що їх було 90%. Я говорю так, знаєте, ну від душі. Ще, якщо ми кажемо про вибори, про рейтинги і інше, дуже великий подив був, коли Аксьонов став саме проголошеним прем'єром Криму. Чому саме його? Чому якось пояснювали депутатам, чому саме Аксьонов? Я не приймав участь в тій процедурі, навіть, можливо, навіть і не обговорював. Тобто, нічого не чули, ви просто дізналися, що вже Аксьонов прем'єр? По факту. Для мене навіть, я вам скажу, що перший час це було й дивно. Ніхто палець в палець не вдарив. Тільки дві людини, які приїхали, якісь перемовини проводити, про щось домовлятися. Про статус Крима. Це був Порошенко і був Куніцин. Остальні всі, ніхто навіть не шевельнувся. Розумієте? Для мене дивно, коли там зараз говорять, от вони, от Ганиш, да, там, я не буду називати пофільно, хто так говорить, от он там пішов, на це, а не треба було йти. А я рахую навпаки. Треба було йти всім, висказати свою позицію. Який настрій був у військових? Можливо, ви спілкувалися, а Феодосія базувалася морські пехотинці? Спілкувався. Військові чекали наказу. Це я заявляю однозначно, я це знаю. Військові чекали наказу, вони військові. Ніяких наказів не поступало. А от з огляду на досить складну ситуацію, в якій ви зараз опинилися, чи змінили б ви якось свою поведінку чи свої дії тоді? Ні, звичайно. Я нічого не збираюся міняти. Я після референдуму, то є куча свідків, то є люди, які... Я розмовляв на українській мові в Криму. І не перестав розмовляти. Мені дружина декілька разів робила зауваження. Вася, ти що, на тебе ж дивляться, ти що? Я в той час теж був в Криму, а для мене це... Я дуже дивуюся, коли ви кажете, що ви розмовляли постійно українською, тому що тоді в Криму це було небезпечно. Я вам клянусь.
Чи є у вас надія, що вас виправдають? Я надіюсь на це. Надія в мене є. Розумієте, здаються ну, тільки ті, хто слабий, не бореться до кінця. Я рахую, що я повинен боротися. Я направив, от можу вам зараз показати реєстр, 200 скарг. 68 заяв по 303 в суди. У мене ще не розглянуто біля, на сьогоднішній день, 13 чи 14 судів у Печерському суді. Ще не відбулось. По моїм заявам, які я направив в липні місяці, в червні і в серпні. Хоча по закону, по частині 3 статті 306, суд повинен розглядати мою скаргу на протязі 72 годин. Розумієте? І от, наприклад, от одне із рішень мене вбило. Розглядають мою скаргу, коли я направив її, коли я ще був на досудовому слідстві. А вона почала розглядати суддя в листопаді. І посилаючись, так називаємо суддя Москаленко, і посилаючись на те, що зараз уже йде судове засідання, а не досудове слідство, вона мені відказує. Я кажу, ваша честь, а чого ви не розглядали, як по закону? Ну, було багато роботи. Зрозуміло. Тобто, ну, така так. От біда. І на останнє питання таке. Про те, наскільки ви можете бути відвертим в нашій розмові, я поясню, тому що коли ми дуже часто спілкуємося з кримчанами, вони кажуть, ну, в мене родичі там в Криму, так, вони там, я тут щось скажу, а з ними там щось станеться. Чи змушує вас це пом'якшувати там оцінки тому, що коїться в Криму? Звичайно. Я не скриваю, я говорю, у мене родина моя близька, самі рідні люди мої знаходяться, мати знаходиться на Україні тут, на Західній Україні, брат на Україні, а самі найближчі люди мені, це є мої внуки. Діти то є дуже-дуже близькі, самі рідні, а внуки це є самі найближчі, це, напевно, для кожного бабусі і дідуся. І, звичайно, я переживаю, щоб з ними щось не сталося. Хоча я їм говорю, що на протязі того терміну, що я там, ну, якби жив уже після 16-го, після проведення того референдуму, тобто випадків, щоб на мене хтось давив відкрито, не було. Давили, ну давили тільки з міських тих громадських організацій, так називаємо козачих об'єднань. Там ходили, коли по місті вони бачили, ну і що там, доігрався, типу, знаєте, з піддьовкою такою, ну що ти ще здесь, тобі треба відсюди валіти. Ну, такі ми в перепалку якби встрягали, ну не закінчувалось ні бійкою, нічим, а чисто такою словесною перепалкою. Ви знаєте, от навіть моє затримання було використано і досить розумно було використано на одній нараді, мені ну, люди якби потім розказували, от, буквально два дні назад, на одній нараді, яку проводило керівництво Криму. І вони ставили в приклад. Ну що ви, да, виділи, що з Ганишем зробили? Который тут стояв, извините мене, не хочу, рвав одне місце за те, що Крим – це Україна, ніяких референдумів.